Бо сім'я – це головне, на вечір. Ага, да, да. Не, ну якщо? Якщо ви була така забігла? Кирюхи зелена, відосу червона. Ні, відосу червона точно. Ну я зелену поставив, але мене спочатку розірвало, що це Він Дізель. Там можна було накитиво, якого постирали. Да, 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 і просто якийсь опосум ліднікового періоду. Ні, я не хочу вас образити, але ви не дуже схожі на Він Дізеля. А от на опосума ліднікового періоду? Да, конечно, да. Так, так, ми виходить все подивимось. Останній. А, ще є. А, ще... Deja Nacho, el Piti Martínez, pasó a Nacho, puede ser Nacho, pasó a Nacho, penal, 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 ну, не прям же, що мене смішно, але сама ситуація. Ну, я засміявся. Це ж постанова, як ви думаєте, на відосі? Я думаю, постанова точно. А я думаю, постанова, тому що в нього вже ізначально були зняті штани. Ну, так, да, хто з такими штанами займається? І що, він не відчув, що він обісрався? Так. Да. Ну, він... ну, слухай, може це, знаєш, було, типа... А, ну, так, да, буває таке. Така форточка чого? Трохи приоткрилась. Да. Ну, знаєте, я, якщо чесно, чого попросила тебе передивитись? Бо в мене іноді, коротше, в тік-токі попадаються, коли, типу, мужчини там тягають железо або пригають сальто, і в них так пісюни так, так огромні, отак в штанах цих сірих, тако бам-бам. А це ти нас принизити вирішила?